І сьогодні зі мною два моїх вірних друга, Нежит та Застуда. Тому воно буде якось так. Так, коротенький фрагмент. Ну, зараз будемо розглядати сертифікати. Така дуже умовна класифікація сертифікатів відкритих ключів. Треба це уточнювати, бо далі ми побачимо, що існують інші сертифікати, не лише для відкритих ключів. Ну, власне, існує два класи сертифікатів відкритих ключів. Значить, перша черга це сертифікати ключів центру сертифікації ключів. Так. Це сертифікати, які видаються з більшою кількістю обмежень та перевірок, відповідно, тому що від цих ключів залежить, взагалі кажучи, як буде функціонувати вся інфраструктура. Повноваження у ключів, які прописані в цих сертифікатах, знов-таки обмежені лише підтвердженням істинності інших сертифікатів. Ну, про це знов-таки далі поговоримо. От. І вони між собою поділяються знов-таки на самопідписані, тобто це кореневі CSK, так? Ось. І для таких сертифікатів в нас повинні бути окремі регламентні процедури на будь-яку дію. Тому що ну, тут ключ сам себе підтверджує, відповідно, нема певної інстанції, що там вище, яка буде якось автоматично це робити. От. Ну і це накладає певні ускладнення на все наше життя, взагалі кажучи, якщо ми працюємо з самопідписаними сертифікатами. А так, це, як вони в мене названі, звичайно. Звичайний сертифікат підтверджується якоюсь інстанцією вище. Так? Тобто це центр сертифікації не верхнього рівня. То, що ще стоїть. Ну, подивися вдома. Добре. Так. Значить, для звичайних сертифікатів, ну, звичайні сертифікати центрів сертифікації ключів, так? Більшість процедур буде штатною, такою самою, як для сертифікатів користувачів. Ось. Тобто там вся автоматизація, вона буде так, як треба. Для самопідписаних потрібні окремі пакавани регламентних процедур. Сертифікати, я це назву користувачів. Кінцеві сутності, так? Тобто це, власне, те, що у нас у системі між собою взаємодіє. Ось. І тут знову є умовна класифікація. Чому умовна? Тому що воно насправді регламентно ніде не закріплене, але, ну, є на практиці така розбудовність. Так. У вас є користувачі люди. Не люди, особи. Фізичні або юридичні особи. Так. І для них сертифікати працюють у свій спосіб. Так. От. А є так звані користувачі системи, це службові сертифікати для пристроїв, для автоматичних вузлів. Тобто тут всяке. Що тут мені там написано? Скажімо, у вас є IP-шифратор, так? Він шифрує трафік. Там, він з іншим IP-шифратором виробляє секретний ключ,
там спільний секрет, з нього робить секретний ключ, шифрує трафік, ось. А проблема в тому, що якщо це, ну, не окремий комп'ютер, а залізяка, то вимагати від неї, щоб вона там кожен рік міняла собі сертифікат, може бути дуже напряжено. Ось. Тому для ось таких не людей часто формулюються зовсім інші регламентні вимоги. Тобто є вимога, ну, там, щодо неможливості втручання в роботу, і це дозволяє подовжити термін дії цього сертифікату, скажімо, там до 5 років. Так. Тому що заміна сертифікату на цій залізяці – це складна процедура. Так. Ось. Але ось ця різниця між там, людьми та не людьми, айфоном, гномом, все таке, вона лише на рівні вимог політик сертифікації та вимог регламентів. Для протоколів, ну, стандартних протоколів, які прописані у ISO-шних стандартах, у PKX, ну, є лише ось така класифікація. Тобто є сертифікати центрів сертифікації, сертифікати користувачів, тому що на них, у них різні повноваження. З самого початку у них різні повноваження. Ось. Да? Формати сертифікатів будуть однакові у всіх випадках. І лише там певні поля можуть мати різні значення в залежності від того, чи є то сертифікат центру сертифікації, чи є то сертифікат користувача. І от зараз ми перейдемо до форматів сертифікату, ну а поки я завершу маленький шматочок, ось перейдемо до великого.